6-те на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» стартував Energy Sprint Triathlon. Учасники випробовували себе одразу у трьох видах спорту – плавання, велогонка і біг. Але основна мета, що об'єднала спортсменів – допомога українським захисникам. З початку війни усі спортивні події Рівненської АЕС відбуваються з благодійною метою. Такі заходи, вони згуртовують і наш колектив. Колектив, взагалі, не як «Енергоатом», тому що беруть участь зі всіх атомних станцій, гості з різних міст України. Ці заходи, вони і благодійні. Ми підтримуємо наших солдат, ми віримо в нашу перемогу, ми робимо все для того, щоб перемога була швидшою. Ми бігаємо, їдемо на велосипеді, пливемо, робимо дрони, робимо реби, ми допомагаємо і ми чекаємо перемоги. Всім сьогодні бажаю перемоги. Захід відбувався у три етапи. 750 метрів спортсмени пропливли Білим озером. В транзитній зоні пересіли на велосипеди і проїхали 20 кілометрів. Завершили маршрут біговою дистанцією 5 кілометрів. Дуже було цікаво їздити. Були своєрідні такі підйоми важкі з ямками, з поворотами неочікуваними. Плавання чудове, водичка була дуже тепла. Біг був з піском, з горичками. Трошки тяжкувато, але емоції на фініші, вони того вартують. Підтримати ініціативу Рівненської АЕС приїхали 10 працівників Південно-Української АЕС. На РЕС я з 19-го року приймаю участь. Взагалі це тільки були 100 вилават. А вперше спробувала триатлон. Стосовно організації, вона завжди на вищому рівні. Нам завжди подобалось і ми радимо приїздити і приймати участь на заходах від РЕС. Вони якісні. Спортсмени змагалися не лише в індивідуальних заліках, а й в естафеті. Згуртувалися до участі 14 таких команд. Наша команда складається з трьох учасників, два працівника РЕС і дружина бувшого працівника РЕС, зараз військовослужбовця ЗСУ. Щоб прийти сюди командою, потрібно півроку, рік працювати над собою. Дуже велика відповідальність брати участь у команді, тому що працюєш на загальний результат і не хочеться підвести один одного, хочеться кожного разу краще. Не вперше до заходів Рівненської АЕС долучаються гості з-за кордону. Серед учасників – американець, житель штату Вірджинія. Біле озеро чудово. So nice. And this triathlon very, very круто. Дуже круто. Традиційно допомагали учасникам долати дистанції волонтери, представники громадської організації «Українське ядерне товариство». Поряд з нашими основними статутними завданнями ми значну увагу приділяємо і підтримці соціальних, і в даному випадку спортивних заходів. Показували напрямки маршрутів, як зазвичай. Подавалася водичка, подавалося печиво, кола, емоційно підтримувалися учасники. За результатами змагань переможцем в абсолютному заліку серед чоловіків став Антон Гуцало з Вараша. Серед жінок Майя Абрамович з Нетішина. У командному заліку серед цехів РАЕС перше місце вибороли працівники служби надійності ресурсу та продовження експлуатації. Серед філій «Енергоатома» команда Рівненської АЕС здобула бронзу. Ми змагаємося, щоб задонатити на нашу перемогу, зробити свій внесок. Малих донатів не буває. Зібрані кошти на цьому заході будуть передані ГО «Енергія перемоги» і в подальшому ці гроші будуть використовуватись на підтримку Збройних сил України. Захід продемонстрував, що українці сильні і морально, і фізично. Вони наполегливо гартують свою волю та тіло, щоб не дати ворогу жодного шансу захопити свою країну. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТЗГРС для 12-го каналу.